29 жовтня Лубенське шляхобудівельне управління номер 9 почало роботи з вкладання асфальтового покриття на Лубенському мосту, який вже тривалий час доволі мляво ремонтує харківський підрядник. Ми працюємо на субпідряді в Рембудгаранті, який ремонтує цей міст. І ми включилися в роботу зовсім недавно, 10 днів тому. Ми зробили підготовчі роботи, підходи до моста з викладанням бордюрного каменю. За сьогоднішній день ми положимо основний полотно, верхній шар на самому мостовому переході. І потім зробимо з боку Лубен також підходи завтра, післязавтра, з влаштуванням нижнього шару із товщого бетона і слоїв, двох слоїв асфальтобетонного покриття. Також ми хочемо виконати роботи, або допоможемо цій організації виконати роботи, влаштування зборосних лотків з телескопічними лотками і влаштування укріплення конусів даної мостового переходу, берегових конусів із габіонів. Цю роботу також ми виконаємо, а також, напевно, ми влаштуємо і бар'єрну огорожу. Це в планах нам на протязі 2 тижнів виконати цю роботу, ну, можливо, до місяця, якщо будемо вкладати габіони. І буде міст орієнтовно готовий з нашого боку під здачі, він буде готовий до кінця листопада. Матеріал називається щебнево-мастичний асфальтобетон. Це довговічний матеріал, який зараз приміняється в Європі, приміняють у нас на Україні для верхніх шарів магістральних доріг. Також проєктом було передбачено влаштування на даному мостовому переході верхнього шару щебнево-мастичного асфальтобетону. Він був підібраний гранулеметричний состав, його модифіцировали біту, підготували добавки, ад'єзію і зараз ведеться укладання цього шару. Укладають 3 катки, укладчики одночасно вкладають без стика 2 укладачі асфальтобетон. Якість получається гарна, склад матеріалу також відповідає вимогам гостів. Ми надіємося, що даний матеріал буде довго-довго служити на даному мостовому переході. Гарантійний термін придатності даного матеріалу – 10-15 років. Чому саме на міст використовують подібні матеріали? Міст знаходиться в такому складній ділянці, він знаходиться на ухилі
перепад ухилу десь приблизно 3-4 метри. І збор води, і збор оцих стоків буде, і сольоних також буде йти, попадати на ділянку моста. Тому проведено тут комплекс мероприємств по водовідведенню, по відведення цих стоків, і матеріал, який покриття, повинно відповідати так, щоб воно не роз'їдалося солями і другими компонентами. Даний матеріал цим вимогам відповідає.